Скандал навколо української команди «Ігор Нескорених». Учасники АТО звинуватили оргкомітет у покриванні спортсмена, який начебто не є учасником бойових дій. Про все розкаже Даніл Снісар. На змаганнях у Сіднеї боєць добровольчого батальйону. Маріуполець Олександр Білобоков виборов одразу дві призові нагороди – золото у греблі на тренажері та срібло у штовханні ядра. Під сумнів його участь у бойових діях поставили деякі учасники АТО та активісти. Оргкомітет змагань в Україні заявив, біографії учасників ретельно перевіряють, адже головна умова участі – отримання поранення під час бойових дій. Кожен учасник, кандидат до збірної, повинен був надати документи, які підтверджують його участь в операціях в зоні бойових дій. І документи про його травму чи поранення, яка була повинна бути набута в результаті виконання службового обов'язку в зоні бойових дій. Документи спортсмен оргкомітету надав. Про те, що Олександр Білобоков був у складі добровольчого батальйону, підтвердили маріупольські волонтери і військовослужбовці. Білобоков брав участь в бойових діях з слів офіцера головного управління розвідки, я тут наголошую на цьому, а не Збройних сил України. І саме головне управління розвідки звернулося до 8-го батальйону з проханням включити його як добровольця, який виконував завдання в секторі М. Ми отримали підтверджуючі документи від Української добровольчої армії за підписом начальника 8-го окремого батальйону. Був надісланий запит на роз'яснення на Українську добровольчу армію про те, що ми хочемо отримати більше деталей про обставини надання цієї справки та обставини отримання поранення Олександром Білобоковим. Активісти вважають, доказів, що Білобоков травмував руки у бою, немає. Це підтверджує медична довідка з лікарні у Маріуполі. Вказано, що зі слів пацієнта травма набута у побуті. Сам спортсмен каже, у травні 2014-го заявляти про будь-який зв'язок із армією було небезпечно, бо у місті тоді були бойовики. Тому у лікарні довелося збрехати. 25 мая, це була перша моя операція під руководством офіцера ВСУ, была там проведена там какая-то ошибка моя, произошел взрыв, ну, к чему привело это ранение обоих рук и ног. Ну, был эвакуирован морем. Информацию, которую я предоставил членам команды, она правдива. Готов работать с компетентными органами, чтобы это доказать. В оргкомітеті кажуть, ніхто із активістів із офіційними заявами та свідченнями до них не звертався. А пости у соцмережах не можуть бути надійним доказом. Проте обіцяють у ситуації все ж розібратися. Про санкції від організаторів міжнародного турніру поки не йдеться. Даніл Снісар, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер».